Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні, 18 грудня, затримали депутати Доманівської районної ради за вимагання хабара у розмірі 8 тисяч гривень. Студент Миколаївського національного аграрного університету цими вихідними впав з вікна 4-го поверху гуртожитку. Детальніше – далі у випуску. Тож про ці та інші події більш докладно. Сьогодні, 18 грудня, співробітниками слідчого управління Нацполіції та Служби безпеки України Миколаївській області затримано депутата Доманівської районної ради за вимагання хабара у розмірі 8 тисяч гривень. Сьогодні в селищі міського типу Доманівка правоохоронцями затримала на вимаганні 8 тисяч гривень неправомірної вигоди директора територіального центру соціального обслуговування депутата Доманівської районної ради. Зазначені кошти чиновниця вимагала за підписання платіжних доручень щодо переведення бюджетних коштів за виконання поточного ремонту одного із відділень цього центру. Вона була затримана при отриманні другої половини неправомірної вигоди, це 6 тисяч гривень. Її затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. І наразі вирішується питання про оголошення її про підозру та обрання запобіжного заходу. Кримінальне провадження розслідується за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це отримання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане з вимаганням. Хочу зазначити, що це попередня кваліфікація. Перший транш неправомірної вигоди був задокументований на минулому тижні. Тоді вона отримала 2 тисячі гривень. Ну, а от сьогодні задокументували вже другу частину. Слідчі дії тривають. І в Миколаївській державній міграційній службі під час брифінгу оприлюднили інформацію про людей, які легально та нелегально перебувають на території країни, зокрема і на Миколаївщині. Захід організували з нагоди Міжнародного дня мігранта. На сьогодні на території області проживає близько 10 тисяч іноземців. У 1500 оформлене тимчасове перебування. Здебільшого це студенти з Туркменістану, Індії, Китаю, африканських країн тощо. Не всі громадяни інших країн перебувають тут законно. Виявлено 235 нелегальних мігрантів. 235 нелегальних мігрантів. По всім ним було прийнято рішення про примусове повернення. Виконано 182 рішення. На території області у нас запрацював вже пункт перебування іноземних громадян, який розташований в селищі Мартинівка Вознесенського району. Це заклад, який має завдання утримувати тих іноземців, по яким вирішується питання по їх ідентифікації або вирішується питання щодо їх повернення в країну походження. Міграційній службі найближчим часом планують влаштувати прес-день у пункті перебування іноземних громадян. На сьогодні там перебуває 90 осіб. І студент Миколаївського національного аграрного університету цими вихідними впав з вікна 4-го поверху гуртожитку. В якому стані він зараз знаходиться та як відреагувало керівництво закладу, дізнавались кореспонденти Суспільного. 19-річний Владислав відпочивав з друзями у гуртожитку номер 2. Прийшов на день народження до знайомих. Вирішив відпочити на підвіконні кухні. Звідти впав. Події того вечора пригадує товариш Владислава, 18-річний Микола Грибонос. Ми розпили пляшку горілки, потім я пішов до туалету і вже коли повернувся, тут стояв Олександр Лін. Він сказав, що якийсь хлопець викинувся. Ну, я одразу не зрозумів, який хлопець, підбіг до вікна, дивлюся і бачу силует в білій кофті і одразу зрозумів, що це він. Владислав прописаний в гуртожитку номер 1. Потрапив до гуртожитку номер 2, бо мав перепустку. Ребята прийшли вечором около 11 часов,
Хлопці прийшли ввечері, близько 11 години. Відразу спочатку, коли вони заходили, не було видно, що вони в стані алкогольного сп'яніння. Це вже з'ясувалось потім, коли ми спілкувалися з його товаришем. Вони прийшли до дівчат в кімнату привітати їх. Там була, швидше за все, ще добавка. Там була ще, скоріше всього, добавка. Чи був хлопець у стані алкогольного сп'яніння, покаже експертиза. Ми зможемо це сказати лише через 5 днів, коли буде отриманий результат токсикологічної експертизи, яка проводиться в наркологічному диспансері Новолодарського. Хлопець знаходиться в реанімаційному відділенні Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги. При обстеженні у хворого було діагностовано травма грудної порожнини, травма ребер, 5 ребер в нього зламані. Також була діагностована травма середостиння, серця, забій серця та закрита черепна мозкова травма. Сьогодні він проходить обстеження на комп'ютерній томографії. Це шийний відділ хребта, поперековий відділ хребта і грудної порожнини. Комп'ютерно-томографічне сканування. Після чого ми зможемо відкоригувати лікування та бути впевнені в його одужанні. Хлопець навчається на другому курсі аграрного університету на спеціальності агротехнології. Як відреагувало керівництво закладу, розповів перший проректор університету Дмитро Бабенко. Ми з самого початку визвали батьків, його батьків, які приїхали з Снігурівського району, і другий, його колега, його студент групи А2 Грибонос, ми теж визвали батьків по цьому приводу, для того, щоб вони теж про якимось чином впливали на цей процес. Батьки про це знають, я спілкувався особисто з ним, він писав мені пояснення. Такий випадок мав місце. Ми здійснюємо чергування викладачів у студентських гуртожитках. Бачите, випадок є випадок. Звичайно, що ми зробили? Ми провели нараду відповідним чином з цього приводу. Ще раз проінструктували студентів по їх поведінці в студентських гуртожитках, особливо звернули увагу про їхні поведінці під час канікул. Поліція не вбачає криміналу в обставинах справи. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Миколаївського коледжу бізнесу і права Полтавського університету економіки і торгівлі відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. За легендою навчань, внаслідок короткого замикання електромережі на третьому поверсі в приміщенні читальної зали бібліотеки виникла пожежа. Створилася загроза розповсюдження вогню на поруч розташовані приміщення для зберігання літературного фонду та четвертого поверху. Через розповсюдження токсичних продуктів горіння коридором та сходами, евакуація слухачів, які знаходилися в аудиторіях на четвертому поверсі, унеможливилась. Були проведені тактико-спеціальні навчання. В ході проведення навчань були відпрацьовані дії персоналу при діях у разі виникнення пожежі та відпрацьовані дії пожежно-рятувальних підрозділів при гасінні пожеж у навчальних закладах. Залучалося 8 одиниць спеціальної техніки та 40 чоловік особового складу. На першочерговому етапі рятувальники перевірили дії адміністрації об'єкту по оповіщенню відповідних служб, евакуації персоналу та слухачів, гасінню пожежі первинними засобами. Силами підрозділів Головного управління ДСНС України у Миколаївській області пожежу ліквідували та не допустили розповсюдження вогню на сусідні приміщення. Успішно евакуйовано умовних постраждалих. Мета навчань була досягнута, персонал об'єкту з інструкцією впорався, дії пожежно-рятувальних підрозділів виконані на оцінку добре. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у малій залі міської ради відбувся брифінг Василя Капацини та Ігоря Волошина. Тема – суднобудівний завод «Океан». Історія банкрутства, реалії, виклики та перспективи розвитку. Інвестор Василь Капацина розповів історію заводу. В 2000 році це була показова приватизація. Група зайшла у якості акціонерів. 6 років вона успішно працювала на цьому заводі. На заводі працювало кілька тисяч чоловік. Будували десятки суден. У 6-му році до Дамен увійшов Акер. Внаслідок вони повністю передали ці акції. Так сталося, що в 8-му році іноземні інвестори продали акції 98,7% російському інвестору. Це група відомого російського олігарха Юсуфова Ігоря Хануковича. У
2011 році суднобудівний завод «Океан» став банкрутом. Коли будувалося судно, через офшорні підконтрольні компанії будівництво кредитувалось. Кредитувалось в розмірі набагато менше його собівартості. А коли судно готове, судно передавалося замовнику. Повна ціна йшла в компанію «Океан Інвест», зареєстровану у Білокам'яній столиці нашого сусіда. У грудні 2018 року на аукціоні товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Анона» власник Ігор Волошин придбав завод «Океан». Інвестор говорить про плани на 2019 рік. У лютому наступного року на суднобудівному заводі «Океан» буде працювати кілька сотень працівників на постійній роботі. Це буде 300-500, як у нас складеться ситуація. Ось цього ми почнемо. Но перша наша задача – це інвестувати в управлінський персонал. Без командирів виробництва здвинути цей проєкт успішно ми не зможемо. Нагадаємо, суднобудівний завод «Океан» продали 3 грудня на відкритих торгах за 122 мільйони 195 тисяч гривень. Стартова ціна становила 1 мільйон 100 тисяч гривень. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. Завтра, 19 грудня, у День Святого Миколая, на Соборній площі відкриють головну ялинку міста. О 18-й годині свято розпочнеться зі святкового концерту. Глядачам представлять мюзикл «Круглосвітня подорож під Новий рік». Програму продовжать гурти «Бетсіст», «Радіо Стар», співачка Олександра Казакова. У фіналі миколаївці побачать фаєр-шоу. Завтра ж відкриється новорічний ярмарок на площі Соборній. 23 грудня, у неділю, о 12-й, найменших містян та їх батьків запрошують до Каштанового скверу на вулиці Соборній. Там стартує міське дитяче свято «Зима крокує, свято дарує». Та відкриється друга ялинка, яку називають ретро-ялинкою. У дитячому містечку Казка того ж дня відбудеться театралізоване ігрове дійство «Миколаю, Миколай, в нашу казку завітає», що продовжиться карнавальною ходою зі Святим Миколаєм вулицею Соборною. Щодня біля Каштанового скверу аж до 15 січня 2019 року відбуватимуться дитячі святкові заходи. І футболісти – футболки із зображенням народного артиста України. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» презентував святкові комплекти форми. На футболках зображено портрет українського співака Павла Зіброва та слова однієї з його пісень. Амуніцію вручили гравцям на сьогоднішньому тренуванні. Футбольний клуб «Миколаїв» хотів, щоб я прикрасив форму цього спортивного клубу. Під Новий рік всі бажання здійснюються. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!